временный поверенный в делах Соединенных Штатов в Украине, заявила, я подчеркиваю, не министр здравоохранения, а именно она, заявила, что Украина не будет покупать русскую вакцину. Но это более чем говорит и о внешнем управлении, и, к сожалению, моему колоніальному статусі нашої країни і о многом другому. Маніпуляція. Ще до зустрічі з представниками посольства США міністр охорони здоров'я Максим Степанов заявив, що Україна не буде купувати російську вакцину. Причина – її сумнівна безпечність та ефективність. Після зустрічі в посольстві США підтвердили цю інформацію. Натомість вакцини, наприклад, Pfizer чи Moderna, які найімовірніше буде купувати Україна, довели до 99% ефективності та безпеку у їх застосуванні. А почему они должны быть в каких-то рамках закона, если в отношениях с Западом никаких рамок не существует? Если нам сначала перечисляют условия, которые мы выполнить должны для борьбы с коррупцией, а потом говорят, а вот этого назначи в этот нацсовет без конкурса, вот этот в этот нацсовет, а коррупционер будет директором Национального антикоррупционного бюро. Неправда. Україна справді зобов'язується перед МВФ та іншими кредиторами чи партнерами боротися з корупцією. Призначення незалежних фахівців до наглядових рад – один з кроків для мінімізації корупційних ризиків. Але членів наглядових рад відбирають за відкритим конкурсом. І жоден із західних партнерів України не вимагає призначення конкретних осіб на конкретні посади. Ви хочете його, НАК «Нафтогаз» і пан Коболєв, називати європейським, а я його називаю російським, який ви через європейські компанії купуєте з додатковою величезною маржою під назвою «Плюс». Неправда. Вже три зими поспіль або понад 1800 днів Україна не імпортує російський газ. Реверсний газ – не російський. По-перше, він перестає бути російським, щойно його оплачують і він перетинає кордон. По-друге, наприклад, Словаччина може перепродавати Україні газ, що походить з будь-якої країни.